Десятки людей з Гостомельської громади на Київщині прийшли на зустріч із головою військової адміністрації Тарасом Думенко. Люди обурені, адже кілька місяців не можуть дочекатись комісії, що має зафіксувати руйнування майна. У деяких будинках громади й досі немає світла та води. Щоб почути звіт голови Гостомельської військової адміністрації та розповісти місцевій владі про нагальні потреби, зібралось кілька десятків людей. Більшість з них втратили дах над головою. Ганна Ситник зверталась до адміністрації ще в травні, а сьогодні прийшла ще раз нагадати про будинки у селі Горенка, що стоять без світла і газу. Їхні мешканці досі не знають, чи можна відремонтувати те, що залишилось, чи чекати зносу. Якщо будуть зруйновувати і будуть його прибирати, це друге питання, тому що нам потрібне тимчасове житло. І щоб ми вже зараз могли щось робити, щось шукати, десь звертатися. І ми хочемо, щоб це було на території нашої громади, саме там. Там є місцина, але, кажуть, це державна власність. Я розумію, нам не треба державне. Поставте нам там, щоб ми були, бо в нас роботи. У Гостомельській громаді зруйновано майже 3300 будинків, серед них і багатоквартирні. Щоб отримати компенсацію за зруйноване житло, чи бодай почати його ремонтувати, треба отримати висновок спеціальної інженерної комісії. Проте за 4 місяці навіть третина руйнувань цього документу немає. У військовій адміністрації рекомендують звертатись до ЦНАПу і самостійно обирати підрядника. В п'ятницю мною була підписана бюджетна програма, яка дозволить вам всім швидко обрати будь-якого постачальника цих послуг. А ми зі свого боку, як орган місцевого самоврядування, орган, що виконує функції місцевого самоврядування, компенсуємо вам витрати на залучення такого експерта. Змога заплатити за роботу інженерної комісії є не у всіх. Тож, попри запуск бюджетної програми відшкодування коштів, люди невдоволені. Ми на третій категорії будинку. Я чекаю не гроші, не компенсації, я чекаю комісію. Я вам зразу кажу. І мені дуже сподобався ваш шлях, який ви хочете піти. Я повинна заказати цю комісію, її оплатити, потім може мені її компенсують. Так? За словами Тараса Думенка, іншого варіанту швидко провести експертизу такої кількості зруйнованих будинків немає. За нормою законодавства, адміністрація не має права підписувати договір з десятками підрядників на одну і ту ж послугу. А одна компанія робитиме звіти більше ніж півтора роки. Окрім того, експертиза – це лише перший крок. Люди побачать результат тоді, коли буде прийнятий законопроект 7198 і повноцінно запрацює порядок відшкодування витрат, пов'язаних зі збройною агресією РФ. Це, на жаль, не в межах наших компетенцій, це в межах компетенцій законодавців органу. Коли буде прийнято відповідне законодавство, звичайно, люди побачать результати в порядку відшкодування. Голова громадської організації «Маємо право» Віталій Купрій розповідає, що у бюджеті громади наразі є 140 мільйонів гривень, які можна витратити на відновлення електроенергії та належного водопостачання. Крім того, треба правильно розмістити модульні будинки, надіслані Польщею. Наші друзі-поляки надіслали певну допомогу, наскільки я розумію, до 400 осіб буде розміщено в так званих модульних будинках, але їхня локація, ну, вона не всіх влаштовує. Там, де військове містечко і аеропорт, да, там вони всі майже практично там розташовані зараз і підводяться комунікації до них. Але ж є люди, у яких так само розбиті на іншій стороні річки Ірпеня, це село Мостище, повністю знищене, що я вам сказав, без електричества, без нічого, цілі під'їзди вибиті. Їм, щоб звично змінити цю, скажімо, локацію, це треба місце роботи, все дуже-дуже незручно. Депутатка Гостомельської селищної ради Ольга Прилипко розповідає, що громаді допомагають благодійні організації. Наприклад, 150 будиночків зведуть на земельних ділянках, що постраждали від обстрілів. Стоїть питання відновлення. Вже, слава Богу, тут у нас більш-менш тихо і люди хочуть відновлюватися. Комісія у нас наразі в Гостомелі працює, це по незначним пошкодженням, вікна, двері, криші. І, наскільки мені відомо, то вже мають почати фінансувати ці роботи. Наразі повноваження селищної ради у Гостомелі не діють, а голову села Юрія Прилипка було вбито ще у березні під час окупації селища рашистами. Єдиною владою у громаді залишається військова адміністрація. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».